Іван розгорнув між камінням потерту вже вироділу, а колись гарну шкірянку, виклав з неї хліб і підійшов із шкірянкою до Джулії. «О, нон ніт, но. я тепло, зиркнула вона на хлопця пожвавілими очима і виставила вперед руку. Вітер куйовдив її коротке волосся. Іван мовчки накинув одежину на худенькі гострі плечі. Дівчина неохоче закуталася, мерзлякувато стрепенулася і схилила на груди голову. Хлопець присів над початою хлібиною. «Іль, пане хляб, зрозумівши його намір, з голодною нетерплячкою сказала вона і ковтнула слину. Іван сперше оглянув буханчик, прикинув його на руці, ніби визначаючи вагу і ту найменшу пайку, яку вони можуть дозволити собі цього разу з'їсти. І зітхнув. Аж надто він був маленький. Джулія теж сіла і мерщій посунулася до Івана. Боячись розкришити буханчик, хлопець не став одламувати від нього, а, озирнувшись, узяв позаду себе гостру, камінну скалку і почав обережно краяти скибочки. Дівчина з якоюсь розчуленістю в очах покірно стежила за руками його шкарубких пальців, як він краяв. І як потім ділив откраєне навпіл, одламував шматочок від однієї скибочки і клав на другу, ще раз оглядав. Добре, сі-сі, добро. Знову ніби зникли і холод і втома. Джулія засяяла очима, з нетерпінням чекаючи, коли буде дозволено з'їсти цю мізерну пайку. Але Іван з витримкою, на яку можна позазрити, утретє порівняв шматочки, і тільки тоді мовив дівчині. Ану лиш одвернися. Вона збагнула, не виймаючи з під шкірянки рук. Хутенько одвернулась, а він торкнувся пальцем шматочка з додаточком. Кому, русо? з твердою рішучістю сказала вона і крутнулася до нього. Іван мовчки обережно взяв тоненьку скибочку, трохи жвавіше вхопила другу вона. Гра. Спасібо, русо, нема за що, сказав Іван. Квапливо жуючи і кутаючись у шкірянку, Джулі раптом спитала. Руса! Так іміється твоє ім'я, Іван, да, Іван, трошки здивувавшись, відповів хлопець, а вона, помітивши його подив, відкинулась назад і засміялась Іван, Джулія угадаль, як є та угадаль, неважко вгадати. Все-все руса, Іван, правда? Ні, не всі, але багато. Раптом дівчина посмутніла, утомлено зітхнула, щільніше закутилася в шкірянку і крадькома зиркнула на буханчик, а Іван, розтягуючи на солоду, повільно доїдав свій шматочок. Помітивши її аж надто красномовний погляд, узяв буханчик, аби сховати за пазуху, але не встиг цього зробити, бо Джулія зненацька йойкнула і завмерла на місці. Осторонь одних і трохи нижче, у від туману прогалені, спершись на розставлені руки, сидів на скелі, страшний, у падертій курці Кефтлінг. Голий, без волосся череп його стирчав на тоненькій шиї з просторого коміра смугастої куртки, на якій чорнів номер і нашивка. Гефтлінг темними божевільними очима ямами вп'явся в них. Мабуть, він побачив у їхніх руках хліб, бо затремтів і, пританцьовуючи на місці, почав хрипко вигукувати брод, брод, брод. Іван зрозумів, що божевільний наробить галасу, і викаже їх есесівцям. І вбити жалко, і відчепитися неможливо, розмірковував хлопець. Зрештою, він таки відламав шматок хліба і залишив його на камені. Ледь помітною стежиною втікачі вирушили далі. Дорогою Джулія повідомила, що її батька хазяїн фірми, підтримав нацистів, а сама вона переконана антифашистка. Іван про своє життя розповідав неохоче, сказав лише, що мешкав у білоруському селі Терешки, батька не пам'ятає, бо той рано помер, залишивши матір із чотирма малими дітьми. Тим часом шлях до перевалу ставав дедалі важчим. Стежка йшла дуже засніженим скелястим косогором. Мороз подужав, холод дошкуляв у руки і коліна, вітер боляче шмагав по обличчях. Джулія була зовсім знесилена, тож Іван мусив нести її на спині. На ранок подорожні спустилися Квітучу альпійську долину. Прокинувшись серед червоних маків і не побачивши дівчини поруч, Іван у розпачі кинувся її шукати. Однак скоро заспокоївся Джулія була біля водоспаду. Щоб не заважати їй, хлопець пішов у долину. Невздовзі туди повернулась і Джулія.